Сьогодні говоримо про допомогу стареньким людям, і не лише допомогу, а й про те, як молодь має поважати і допомагати стареньким. Поговоримо сьогодні якраз про діяльність цієї одноіменної назви організації, яку я вже сказав, це благодійний фонд «Старенькі». Про це говоримо в проєкті «Третій сектор» на Київ.ФМ. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні в нас трохи нетрадиційний ефір щодо гостей, тому що буду їх от по черзі представляти в студії. Сьогодні присутня Аліна Діченко, це керівниця напрямку адвокації благодійного фонду «Старенькі». Вітаю вас. Та, доброго дня. І вперше, мабуть, в третьому секторі, коли у нас так гібридно, можна сказати, гості. Одна в студії, а інша у нас онлайн. З нею також знайомлю. Це співзасновниця та керівниця волонтерського напрямку благодійного фонду «Старенькі» Юлія Фітуні. Вітаю вас. Вітаю. Так, ну от ми познайомилися практично і будемо далі говорити про благодійний фонд «Старенькі». Насправді, в першу чергу, я думаю, цікавить взагалі інформація. От я у вас на сайті побачив, що у вас одні жінки, дівчата. От я не буду починати з певного там сексистського, можливо, якогось запитання, чому так, чи у вас якось заборона. Чи це однодумиці зібралися допомагати стареньким? От наскільки от ідея взагалі виникнення як самого руху з 2017 року ви існуєте? От як ви об'єдналися, як ви знайшли одна одну і от чому ви робите те, що ви зараз робите? Я так розумію, я думаю, мабуть, право Аліні зараз, так як вона ближче до мене знаходиться. Ну, я можу почати і передати точно пас Юлії, тому що Юлія якраз одна з тих 5 співзасновниць фонду і може більше розповісти про той історичний момент і період. А я можу сказати, що та дійсно в нас в команді дівчата і жінки, і якби це теж досить характерна історія для громадського сектору в Україні, тому ми не є чимось дуже незвичним. Я думаю, що це досить поширена практика, але про історію виникнення фонду передаю пас Юлії. Так, Юлія. Дякую, та дякую, Алін. Я трошки прокоментую, що заборони до нас приєднуватись чоловікам немає. У нас досить багато волонтерів, чоловіків, але головна і основна команда, так, це такий жіночий склад, але ми, чесно кажучи, не втрачаємо надії, що колись до нас приєднаються і чоловіки. Якщо говорити про виникнення фонду, як ми познайомились, це дійсно дуже Меджик історія для мене, тому що до того, як заснувати фонд, ми з 5 співзасновниць між собою були незнайомі. І познайомив нас колись пост однієї співзасновниць, яка говорила про те, що давайте допомагати літнім. І ось ця сила соцмереж, сила якогось сарафанного радіо об'єднала нас спочатку у волонтерський проєкт, а потім вже в 2017 році ми в 5 створили благодійний фонд «Старенький», який сьогодні ми і представляємо. Якщо говорити, от ви вже сказали про нас 5, розкажіть взагалі про свою команду, тому що я бачив дуже великі цифри, наприклад, волонтерів, які є у вас в фонді, але окремо і так само є команда, яка, нагадаю, знову ж таки складається тільки з дівчат. Ви чекаєте, що все ж таки чоловіки приєднаються до вашого фонду. Розкажіть, хто у вас в команді і взагалі як склалася ця команда, як ви збирали цих людей? Питання до Юлії, я так розумію. Так, більше для Юлії, я можу потім доповнити, бо десь якраз скоро буде рівно рік, як я приєдналася до цієї команди, можу розказати вже більше про свій досвід. Так, тоді, Юлія, слухаємо вас. Так, якщо говорити спочатку нашої діяльності, то ми були суто волонтерським проєктом. Ми часто жартували з дівчатами-співзасновницями, що ми знаходимо час для основної роботи поміж волонтерством, тому що допомога безпосередньо у фонді займала дуже багато часу. І з часу ми розвивались, знаходили відгук у суспільстві і розуміли, що ця проблема підіймається, люди небайдужі, вони приєднуються, вони хочуть допомагати. Таким чином ми мали змогу розширювати свою діяльність також. І за останні 2 роки ми побудували, як на мене, дуже велику команду, яка до цього в форматі фонду працювала там на волонтерських засадах. Зараз у нас є окремі напрямки, у нас є операційний відділ, у нас є волонтерський напрямок, адвокаційний напрямок, у нас є комунікаційний напрямок, у нас є директорка і
бухгалтерія, мені здається, я вже про неї говорила, бо це така важлива частина нашої роботи. Ми дійсно шукаємо однодумець, ми шукаємо тих, кому ця тема не байдужа. Я думаю, що це стосується всього громадського сектору, взагалі благодійності. Галін, доповни, будь ласка, від себе. Так, я якраз приєдналася до фонду на цьому етапі розширення команди і доповнення напрямків, і це теж такий дуже важливий і хороший показник для діяльності організації, коли є дійсно таке розширення, коли об'єднуються все нові і нові люди і приєднуються до команди. І, ну, я так розумію, що в нас ця перспектива також зростає, тобто ми також зараз в пошуку кількох людей. Тобто, ну, в нас навіть є вакансії, ми продовжуємо зростати і розширюватися. І працювати. Тоді відразу, я думаю, можна вже ставити це запитання, для кого ви, кому ви допомагаєте? Це бабусі, дідусі, але я знаю, що це офіційно, які стоять на обліку в державній службі та в підрозділах Міжнародного благодійного фонду Caritas Україна, з яким ви також співпрацюєте. І про це ми ще окремо поговоримо якраз про співпрацю з Caritas і наскільки географічно ви з ними разом можете допомагати Україні. Про тих, кому ви допомагаєте. Як, от якщо нас навіть зараз чують, старше покоління, як до вас можна звернутися? Юля, можливо, розкаже безпосередньо про цей напрямок прямої допомоги, але в нас якраз із появою напрямку адвокації, та й в цілому фонд вже зрозумів, що системна діяльність взагалі задля прав, інтересів літніх людей в Україні також потрібна, тому можна зараз точно казати, що окрім тих, кому ми безпосередньо допомагаємо як благодійна організація, ми також працюємо задля літніх людей, всіх, які проживають в Україні, і наше одне з завдань і цілей – це створення гідних умов для того, щоб люди могли в будь-якому віці почуватися тут комфортно, радісно, щасливо і мати всі необхідні для цього умови. Так, і я так розумію, Юлія хоче доповнити. Так, я точно можу доповнити. Дякую, Алін, за коментар. Якщо говорити загально, то наша місія як фонду – це про те, що ми об'єднуємо суспільство для покращення добробуту літніх людей. І зараз ми формуємо свідоме і відповідальне ставлення українців до старості. І якщо говорити глобально про місію, то в якийсь певний момент ми дійсно зрозуміли, що ми надаємо допомогу на місцях, і нам потрібен ще там ресурс і розширення команди для того, щоб слідувати наші місії ще в інших напрямках. Таким чином у нас і виник напрямок безпосередньо адвокації. Якщо говорити тим, кому ми допомагаємо безпосередньо, то це самотні літні люди, які дійсно стоять на обліку в територіальних центрах. На сьогодні їх пенсія не перевищує 5 тисяч гривень. Мені трошки важко сказати про відсоток тих, хто навіть не має змоги вийти з дому, але зазвичай більшість тих, кому ми надаємо адресну допомогу, це ті люди, в яких немає жодних родичів, і іноді єдина людина, яку вони можуть побачити протягом тижня, це соціальний працівник, який до них навідується, і наші волонтери, які теж привозять цю допомогу безпосередньо. Так, зрозуміло. З приводу от безпосередньо самої допомоги, бачу, що у вас є три види допомоги, відповідно до їх потреб. Це, ну, три, правильно, що я кажу три? Чи їх більше навіть? Так. Бо я саме от про продуктові набори. Фізично, так. Фізично, так. Ну, щодо позафізичного, це ми ще поговоримо, тому що, я так розумію, ви робите ще підтримку їм, як і психологічно-морально. З приводу цих наборів взагалі, як вони взагалі будуються, як вони збираються? Оці продуктові набори, гігієнічні набори та теплі набори з базовим побутовими речима. От наскільки я зрозумів, наскільки вони відрізняються, це кожна людина, наприклад, потребує один з цих наборів, чи це потрібний набір автоматично йде, наскільки, от як ця допомога відбувається? Я думаю, що тут Юлія більше зможе розповісти, бо вона більше контактує із волонтерами, які, власне, часто фасують якраз ці продуктові і інші набори. Так, тоді Юлія, до вас адресую запитання. Так, якщо говорити з початку нашої діяльності, то ми надавали допомогу продуктовими наборами. Це наша основна лінія допомоги. Це набір продуктів довготривалого зберігання.
Ми порівнювали, збирали ці набори з там із міжнародних практик і самостійно отримували якісь відгуки від літніх людей, чи потребують вони цього чи ні. Додаткові набори у вигляді гігієни та теплих наборів з'явились протягом останніх 2 років. Теплі набори з'явились, мені здається, в тому році, як наслідок того, що в нас були локдауни, не було електричества, електрики. Як вони формуються? В нас є стандартний продуктовий набір, його теж можна побачити на сайті, іноді ми щось можемо додати або змінити, якщо якоїсь одиниці немає постачальника, але це такі взаємозаміняючі якісь функції. Якщо говорити про гігієнічні набори, то ми отримуємо запит від територіального центру про те, що є певна кількість людей, яка потребує саме гігієнічних наборів. І це зазвичай ті люди, які фізично не можуть вставати, вони вже лежать, і в них немає змоги купити ці набори. І тоді ми вже під запит розуміємо, чи вистачає нам грошей, бо нам потрібно ще додатково нафандрайзити і десь їх знайти, і намагаємось покрити цей запит від територіального центру. Так, розумію. Насправді, з приводу, окрім цих наборів, от ми почали вже якраз трохи говорити, що не лише матеріальним ви допомагаєте стареньким, а яка ще може бути допомога? От я знову гублюся, кого з вас я маю питати, це Аліна давайте, чи Юлія? Давайте я розпочну, а потім Аліна додасть. Вся наша діяльність побудована на тому, що ми надаємо допомогу літнім людям, але з першого дня діяльності фонду нам було принципово важливо долучати до цього безпосередньо громадян і суспільство для того, щоб вони побачили, а що насправді відбувається. І це один момент. А другий момент, що кожен волонтер, який приєднується до нас, він проходить первинний інструктаж, потім вторинний, ми його супроводжуємо. І наш волонтер – це не просто людина, яка доставляє продуктовий набір літній людині, це такий собі амбасадор і людина, яка несе дуже важливий меседж від нашого суспільства, тому що дійсно дуже багато людей стоїть за тим, щоб зібрати цей набір, і я не кажу там про фізичну команду, кажу про кількість донаторів, які надсилають нам кошти, і купи людей, яка дійсно не дуже, яка дійсно хоче допомогти літнім людям. Тому наші волонтери, вони доставляють цей набір і паралельно питають в літніх, як в них справи, таким чином говорять про те, що нам не байдуже, як ви, нам не все одно, ми хочемо про вас попіклуватись. Вони готові говорять, що ми звичайні, прості люди, ми не приїхали і не просимо підпис, бо на початку діяльності у нас дійсно було дуже багато питань, з кого треба буде проголосувати за те, що ви нам привезли набір, але це так вже така інша історія. Тому навіть на адресному розвезенні продуктових наборів у нас завжди присутні волонтери. Наші волонтери точно знають всі наші цінності, вони їх розділяють, вони їм суголосні, вони розуміють, що можна запитати в бабусі, як з нею краще прокомунікувати, або дідуся. І також у нас є такий вид нашої діяльності, як проведення заходів для літніх, зазвичай це чаювання, і це захід, який направлений на тих літніх людей, які ще можуть і хочуть долучитись до подібних заходів. Тобто це захід, на яке теж ми залучаємо волонтерів, куди збираються літні, це десь 20-30 літніх людей. Ми організовуємо завдяки нашим партнерам невеличке стіле пригощання. Іноді може бути якась розважальна програма або якийсь майстер-клас. І таким чином ми будуємо ось цей міжгенераційний діалог і взагалі говоримо про подолання соціальної ізоляції. Тому що літнім людям, окрім того, що в них не закриті якісь базові потреби внаслідок того, що вони мають дуже низьку пенсію, в них є великий брак спілкування, і в нас є дуже класні теплі кейси, коли ці літні знайомились на чаюваннях. Один з моїх улюблених, коли бабуся і дідусь знайомились і почали потім разом спілкуватись, не знаю, чи дійшло діло дожити разом. Але про об'єднання, про те, що в них є змога зібратись, вдягти свій найкращий одяг. Жінки завжди фарбують губи, вдягають якесь намисто, і вони дуже радіють цьому. Тобто для них це захід, куди вони можуть вийти. Це таке свято.
І це можливість поспілкуватись своїми однолітками, поспілкуватись з молоддю, причому з молоддю дуже різновіковою, я думаю, про це згодом теж зможу розповісти. І це також про те, що таким чином ми трошки долаємо стереотипи про те, що молоді ні про що не можна поговорити з літніми, а літні кажуть, ой, та ж молодь взяти, тому що те, що ми бачимо на практиці і з нашого вже багаторічного досвіду, то це зовсім не так, і їм дуже цікаво бути один з одним. Ну, до речі, якраз тут просто з сайту вашого я просто читав, от наша мета – сформувати відповідальне ставлення молодого покоління українців до старості. От якраз те, що ви якраз зараз про це говорили, я ж так розумію, всі волонтери молоді. Ну, як правило, та це молодь і люди середнього віку. Ну, я уточнюю, наприклад, чи є якісь старенькі, яким ви спочатку допомагали, а потім вони вирішили, що в них є сили, наприклад, допомагати іншим. Чи не було таких ще випадків? Ну, не знаю, чи серед наших підопічних, але то, що літні є, часом волонтерять і розвозять разом пакунки, це такі прецеденти точно були. Юля? Та серед наших підопічних є такий випадок, коли наш дідусь, коли якому ми надали допомогу, все розведення. Мені здається, навіть це можна знайти в якихось наших соціальних мережах. Ми мали про це говорити. Такий досвід дійсно був, але тут питання того, що ми вже зараз залучати літніх людей до волонтерства і розуміємо, наскільки це і для них важливо. І потрібно, але ми допомагаємо тим літнім людям, які настільки незахищені, і деколи, я ж кажу, там дуже великий відсоток тих, хто навіть не виходить з дому. І другий момент, що наша допомога і наші пакунки продуктові, вони такі важкі, що навіть наші молоді волонтери кажуть, що це фізкультура, піднятися на якийсь 8 або 5 підняти цей пакет, бо він дійсно важить там до 10 кілограмів, там 7-8. Десь так. Але навіть серед наших підопічних вже були випадки. Якщо говорити про те, де зараз діє фонд, говорити про географію, я так розумію, це, Аліно, до вас, мабуть, буде запитання. Ну, в якійсь мірі, може, я частково відповісти, але думаю, що також Юля більше розуміє, бо волонтерські спільноти в нас є в місті Києві, в місті Дніпро. Там, де ми безпосередньо робимо це нашими силами, а іншу кількість міст покриває наша співпраця з Карітасом, як ви вже згадували. Так, так, так. От якраз я і хотів запитати про те, наскільки от ваша географія, я знаю, що у вас за рік вийшло 60 міст та сіл, а наскільки от відповідається цифра там окремо самостійні, наскільки от співпраця з Карітас, і яка це співпраця з Карітас, ну, от як це все відбувається? Ми знову до Юлі, так? Так, Юлі запитаємо про те, як, власне, у нас відбувається в тих містах, де ми безпосередньо самі цим займаємося, і про інші. Так, чесно кажучи, якщо говорити більш технічно, то благодійний фонд «Карітас», ми між собою говоримо, що це такий альтернативний територіальний центр, тобто ми передаємо допомогу на них, в них на обліку стоять літні люди, які підпадають критерії нашого фонду, тобто це самотні літні люди з низькою пенсією, які дійсно потребують, в яких немає родичів, які можуть про них піклуватись. Це дуже часто бувають наразі ВПО. Якщо говорити про діяльність, де ми допомагаємо безпосередньо через територіальні центри, то у нас є активні спільноти волонтерів. Це місто Київ, це Дніпро, це Львів і це Полтава, яка ось розпочала свою діяльність в 23-му році. І це така потужна діяльність, де ми залучаємо більше молоді, куди на звезення приєднуються наші волонтери. Тобто це відбувається так, що ми відвантажуємо територіальному центру або Карітас наші продуктові збори, і в подальшому наші волонтери приєднуються до територіального центру і спочатку формують ці набори, тому що все приймає окремо, в палетах, треба все це спакувати, сформувати. І в подальшому в нас є координатори волонтерів в містах. Якщо говорити про Київ, то це навіть в різних районах у нас є різні координатори, які потім збираються екіпажі і узгоджують процес розвезення з територіальним центром. Тобто за один день, умовно, за одне розвезення у нас ми шукаємо волонтера на авто, пішого волонтера, ним є соціальний працівник, якого обов'язково знають літні люди, і вони розвозять десь 10 до 15 пакетів за один такий заїзд, екіпаж за одне розвезення. Цікаво, Аліно,
Я би, можливо, хотіла навіть підкреслити саме про ті напрямки діяльності, про які вже Юля згадувала, і безпосередньо про розвезення. Чому ми наголошуємо, що волонтер – це амбасадор, і що його його роль не тільки доставити продуктовий набір, але й поспілкуватися, тому що ми, по суті, працюємо з двома найбільш такими кричущими проблемами, які є дуже притаманні для нашого суспільства, для наших літніх людей. Це дійсно дуже скрутний матеріальний стан, бо дуже багато хто з них отримує дуже невисокий рівень пенсії і дійсно проживають там за межею бідності і не мають можливості навіть опитуваннями навіть базові потреби забезпечити, тому це матеріальна підтримка з нашого боку, а друге питання і проблема – це дійсно ця самотність, ізольованість, і це справді дуже поширена історія. На жаль, це дуже погано впливає і на стан здоров'я, і на моральний стан, і на умови, в яких проживають літні. Тому ці чаювання – це можливість дійсно побачитися, поспілкуватися, побачити інших людей, відчути, що ти потрібний, що тобі тут раді, що ти цікавий, важливий. Це теж, власне, не випадково саме цих два напрямки у нас активно розвиваються, і ми дуже раді, що волонтери долучаються і до тої активності, і до тої, тому що це також, після будь-якого тест-драйву, якщо поїхати розвести ці пакунки, то світ ніколи вже не буде такий, як до того, бо це можливість побачити реальні умови, в яких проживають літні, подивитися, в якому вони стані. Емоційний стан, як правило, коли приїжджають волонтери, то в бабусі, дідусів досить піднесений, але все одно можна зрозуміти, що ці люди точно щасливі з того, що на них звернули увагу, бо, як правило, це не відбувається. Багато хто з них так дякує, що ти і зворушений, і десь трохи в такому розпачливому стані. Невже там ця допомога аж так їм потрібна, але це йдеться, вочевидь, не тільки про допомогу, але й про те, що вони відчувають, що вони комусь потрібні, що про них не забули. А наскільки вони охоче довіряють волонтерам, які приходять? І як відбувається сам цей процес? Тому що, знову ж таки, повертаючись до початку, де ми говорили про те, що вони стоять на обліку, тобто вони стали самостійно на обліку, вони знають, що до них можуть прийти з допомогою, тому що вони її потребують. Як ця інформація потрапляє в ваш фонд, потім як розподіляється це в вашому фонді, коли ви розумієте, що їм саме потрібно? Чи ви спочатку знайомитеся зі старенькими, щоб дізнатися, що, можливо, їм щось інше треба, аніж те, що вони, наприклад, говорили до того? Як правило, вони довіряють, тому що дійсно кожен наш екіпаж, ми їздимо завжди з соціальним працівником або робітником, тобто ті, хто з терцентру. І, як правило, це саме ті соціальні робітники, які обслуговують, надають ці послуги саме цим літнім людям. Тобто вони бачать знайому людину, вони розуміють, що це фонд приїхав не сам, тобто в них немає потреби там перевіряти, чи це надійні люди, чи ні, бо це за них, по суті, зробив територіальний центр. І, власне, територіальні центри і десь і формують нам потребу, вони розуміють, вони спілкуються, бо це дійсно часто соціальні робітники, вони буквально знають потреби. Є дуже прекрасні люди, які, коли з ними їздиш, бачиш, наскільки вони дуже в темі, що саме літнім потрібно і де вони допомагають. І тому досить часто це така об'єктивно зібрана інформація, кому насправді найбільше потрібні ці пакуночки, а кому десь більше треба для підняття морального, емоційного стану вийти на чаювання, поспілкуватися, трошки зарядитися позитивною енергією. І уже практично на завершення, Юлія, мабуть, до вас запитання, як і до вас, Аліно, я не знаю, як ви зараз будете вже наостаннє розподілятися. Я думаю, таке вже загальне запитання, як можна до вас долучитися, як і волонтерам, для того, щоб допомагати. І старенькі, якщо нас зараз чують, то їм треба через Caritas або соцслужбу. Чи можна до вас напряму, наприклад, звернутися? Як функція взагалі ця працює? Хто відповідає перша? Думаю, Юля може почати. Давайте, давайте я почну. Я хотіла трошки все ж таки повернутися до попереднього питання, буквально одну хвилинку, про те, що про довіру літніх, про те, що безпека літніх – це наш головний пріоритет, тому на розвезення і взагалі ті волонтери, які долучаються до взаємодії з літніми, вони обов'язково читають правила, затверджені у фонді правила волонтерства, і підписують згоду на волонтерство, де залишають свої особисті дані, і таким чином говорять, що все окей, ми самі туди не будемо ходити. І частина нашого інструктажу, як для літніх людей, так і для волонтерів, це дуже обов'язково і важливий момент про те, що
жоден волонтер не має права самостійно прийти до літньої людини і сказати, що я від фонду. Тому що ми працюємо з дуже незахищеними верствами населення. Я думаю, всі чули багато різних ситуацій, які можуть траплятись. Але це про довіру, і тому з нами завжди є соціальний працівник, і наша допомога побудована саме таким чином, що ми залучаємо соціального працівника або представника благодійного фонду Caritas, щоб літні люди розуміли, що це люди не з вулиці, і вони не просто постукали і сказали, а ми вам щось принесли, а потім щось мало відбутись. Тому це таке важливе уточнення. Я вибачаюсь, що не одразу почала відповідати на останні питання. Ні, ну це важливо, важливо, так. Щодо того, як долучитись до фонду, то ми дуже активні в соціальних мережах, ми дуже активні, і нам можна написати будь-куди. У нас є Facebook або Instagram, у нас є великий телеграм-канал, в якому ми розповідаємо про і можливості волонтерства, і те, що ми волонтеримо. У нас є окремі спільноти волонтерів в містах, де ми зараз безпосередньо розбудовуємо і формуємо ці спільноти, які допомагають літнім разом з нами. Плюс, якщо говорити до долучення волонтерства і проведення заходів для літніх, у нас, наприклад, в жовтні того року був дуже класний марафон з Чаювань, присвячений до дня допомоги літнім людям, до дня людей похилого віку. Я можу неправильно називати офіційно це свято, але це було про те, що ми провели чаювання в більше ніж 10 містах, і не всіх цих ми надаємо допомогу безпосередньо таку фізичну, да, якусь продуктову. Тобто це про те, що якщо в людей є бажання якось допомогти літнім, ми завжди відкриті про те, щоб розказати, а яким чином це можна зробити, а як краще це організувати. Тому що чим більше людей долучиться до допомоги літнім, тим більше літніх людей отримує цю важливу підтримку, допомогу і буде жити трошки щасливіше. Та я би ще доповнила про додаток «Київ цифровий», в якому також є така опція, можна знайти наш фонд, і через цей мобільний додаток можна задонатити свій час і поволонтерити в нашому фонді для наших підопічних, для наших важливих літніх людей, які дійсно потребують цієї допомоги. А самі літні, якщо вони хочуть звернутися до фонду і отримувати допомогу, то, звичайно, в першу чергу їм потрібно звертатися в територіальні центри соціального обслуговування, ставати там на облік, щоб ми могли в такий юридично вивірений спосіб, яким ми працюємо, і надалі з ними працювати. Можливо, щось Юля ще хоче доповнити? Тоді на цьому будемо вже ставити крапку. Я дякую вам за участь у програмі. Нагадаю, в студії була Аліна Дяченко, керівниця напрямку адвокації благодійного фонду «Старенькі», а онлайн з нами спілкувалася співзасновниця та керівниця волонтерського напрямку благодійного фонду «Старенькі» Юлія Фітуні. Також уточню для наших глядачів та слухачів, що на нашому YouTube-каналі ви можете в описі побачити саме посилання на сайт благодійного фонду «Старенькі», де можете знайти будь-яку інформацію, яка вас цікавить. І на цьому будемо прощатися. Звати мене Ярослав Федоренко. Це був проект «Третій сектор». Залишайтеся на Київ FM.